Якщо повертатися, я пам'ятаю 5 клас, коли ми писали, ким ви хочете бути у майбутньому. Приходив психолог, так, що ви вибираєте? І вже на той момент я писав, що я хочу бути юристом. Ось. А якщо казати про мою сім'ю, я пам'ятаю, там мама така сидить і каже, Віталій, а ким ти хочеш бути? І я кажу, знаєш, ну я хочу бути юристом. Ну на той момент я вже 5 класу розумів, що таке юриспруденція. Ну десь, мабуть, розумів не повністю її сферу, а що хочу захищати права людей. І вона така, слухай, а ти не хочеш кардіохірургом бути? Ось у мами іноді серце поболює. Я такий, мам, ні, я хочу. Ну, наша ж бабуся, вона ж лікар, не хочеш бути лікарем? Ну, і в той час я вже казав, що я хочу бути юристом. І ось це мене спонукало далі обрати свою майбутню професію. А щодо захисту прав ЛГБТ-спільноти, я був на другому курсі, і я пам'ятаю, якось сів у це навіть не автобус, а тролейбус. Сів у тролейбус і їду з пар. Ну і заходять хлопці, вони тримаються за ручки. І я бачу відношення людей, які рядом ну, побачили. Тобто та міміка, та вульгарність, та агресія, яка вилилася на цих хлопців, почали просто їх гнобити, і хлопцям їм прийшлось вийти звідти. І я такий, блін, а це ж реально, чому наша спільнота так реагує? Це ж їх право. Ми ж не приходимо когось додому і кажемо, як займатися, вибачте, сексом. Як потрібно це робити, да? Чому спільнота диктує, що робити, кому з ким бути і для чого це буде. Да? Тоді в мене вже є такий, буду захищати права і ще цієї категорії людей. Хоча я ще не розумів, що це за категорія людей, другий курс, але я вже такий тоді, ага, я вже мовчу про трансгендерних людей, коли я вже став адвокатом, і до мене прийшла Марія, і перше питання, яке в мене виникло, я такий, ви вибачте мене за нескромне питання, а це ваш чоловік рядом, вона з чоловіком прийшла. Вона така, так, це мій чоловік, та ми розписалися. Я такий, вау, це круто. І дякуючи Марії, я передивився багато серіалів на цю тематику. Я почитав там різну методику там, зарубіжну щодо цих людей, і я почав їх розуміти, що є така категорія людей. І коли мені казали, що я родилася дівчинкою, хоча я є хлопцем, ви розумієте, ось моє тіло – це не хлопцяче, це дівчина, я хотіла одягнути там спідницю. Але мені батьки казали, ні, ти хлопець, ти повинен іти займатися баскетболом. І я такий, а як цим людям було у минулому? І якщо ця особа взагалі десь, ну, місто, то зрозуміло, да? Десь розвиток є. А якщо вона родилась десь у селищі, де ніхто не зрозуміє цю особу, вона заганяє себе в великий кут, і потім ці люди, вони а вже з якимись комплексами вони не можуть зрозуміти себе, свою внутрішню структуру. От. Тому я передивився серіали американські щодо цього питання. Зараз я вже не пам'ятаю, який це серіал. 80-ті, 60-ті роки, які вони збиралися. Закриті паті це було. І вони вже показували свій внутрішній мир. І вони одягалися там хлопці у дівчачі, дівчини у хлопчача, да? У хлопчача одяг. І ось та вечеринки, вони вже перейшли у культуру на сьогоднішній день, коли є клуби і травесті діви там є. От звідти це і пішло. А щодо подальшого, так, я коли закінчив університет, я подав своє резюме до банківської установи, я захотів працювати в банку, і дійсно в мене це дуже круто
Получилося, я був юристом банку, я займався ліквідацією банку, і не тільки одного банку ліквідував, займався. Це дійсно така бізнес-тема, але ще коли я вчився, я також другий чи третій курс, я вже не пам'ятаю, я пішов працювати у громадську організацію. Після пари я ходив туди працювати для того, щоб якісь навички отримати. Я дійсно колосальні навички там отримав в цих організаціях, тому що це соціальна організація, яка займалася захистом прав людей, які живуть з ВІЛ-інфекцією. Я тоді більш тісно почав розуміти цю категорію людей. І для мене було щось типу жаху, що таке ВІЛ-інфекція. А я зрозумів, що з ВІЛ-інфекцією люди живуть, є терапія і все інше. І це такі ж люди, як і ми з вами. І це на сьогоднішній день, це вже не епідемія вважається, це вже як грип вже перейшло до цієї стадії. І так, і коли я вже працював в банку, до мене звернулася керівниця цієї організації, адже вона відкрита активістка, вона з відкритим ВІЛ-статусом, вона про це казала, вона вирішила оформити опіку над хлопцем. Її подружка, вона коли вмирала, вона попросила її, щоб вона оформила над ним опіку, щоб він не потрапив до дитбудинку. Вона почала цю процедуру після її смерті, але вона штовхнулася з перепонами, коли вона прийшла до служби у справи дітей, та почала проходити медкомісію, їй написали про те, що в неї ВІЛ-позитивний статус. І на підставі того наказу МОЗ, старого наказу ще 91-го року, скільки я там пам'ятаю, там було вказано, що однією з підстав є ВІЛ-позитивний статус особи. І виникло питання, окей, а якщо хлопець також з ВІЛ-позитивним статусом, чому не може особа з ВІЛ-позитивним статусом взяти над неї опіку? Або якщо родичі є, і в них є ВІЛ-позитивний статус, таким чином держава, вона позбавляє дітей права на сім'ю. Хоча держава регламентує, каже, що ми за сім'ю, ми робимо все для того, щоб сім'я залишилася цілою. А тут держава вже позбавляє. І ми звернулися тоді до суду. Це дійсно є дискримінаційна норма, адже вона порушує право особи на опіку. І ми виграли цю справу. І після цієї справи до мене почали на Фейсбук масово звертатися вже люди, писати, типу, ой, допоможіть, в мене є такий процес, в мене є те-та-те-та-те-та, мене дискримінують. І тоді у 2019 році я вирішив, що дійсно треба відкривати організацію. Ми відкрили організацію «Прожектор», де наразі ми займаємося адвокацією, правозахисною діяльністю щодо категорії не тільки ЛГБТ-спільноти, до нас зараз і журналісти, і активісти, тобто люди, які порушують питання щодо демократії, продвіження демократії у суспільстві, у державі. До речі, круте питання, тому що до нього необхідно, ну, на мою думку, підходити комплексно. Не тільки там зробити якісь тренінги для осіб. Так, це дійсно дуже важливо. Але якщо ми почнемо з освіти, шкільної освіти, і про це будемо казати, що таке дискримінація, що ми повинні поважати людей, які з нами живуть рядом, що є така категорія людей, є інша категорія людей – це люди. І ми всі однакові. Медіа також повинно це казати. Ми вже прийняли закон про медіа, і наразі політика держави також направлена на те, щоб ми повинні показувати дійсну картину щодо ЛГБТ-спільноти. І не у якому разі не викривляти ці події і дійсно підходити навіть з научної точки зору. Я коли читаю іноді пости на Фейсбуці, коли кажуть, що ЛГБТ – це хвороба, і це пишуть люди з медичною та юридичною освітою. Так. Це таке жахіття, та серце крається. І ти такий, блін, це не є діагнозом. Його вже давно виключили з цього. Чому ви
Наразі це, кажете, це або маніпулювання, або це відсутність освіти у цій сфері. Ось цей комплекс, коли ми почнемо про це казати, про це вчити і правоохоронну систему, вчити і державних службовців, казати про це, будемо вводити, ну, наприклад, цей предмет у школі, можемо, цей предмет в університеті, або держслужбовцям, як такий профільний курс, це взагалі буде круто. І тоді особа, яка прийде, наприклад, в РАКС, змінювати документи і казати, я трансгендерна жінка, яка має право зараз змінити свої документи, і з іншого боку так скажуть, так, дійсно, ви маєте це право. Так, давайте вашу медичну довідку, на підставі якої ми вам змінюємо ці документи. Це буде взагалі колосально. Ну, а наразі це поки що процес, коли вона підходить з юристом, і тоді бачить юриста та адвоката, каже, так, давайте документи, але ми зараз вам нічого не кажемо, бо ми повинні проконсультуватися там з відділом таким-то, таким-то, а потім ми вам будемо, мабуть, змінювати документи. А мабуть, просто за якихось формальних підстав ми напишемо вам лист про те, що вибачте, грайте далі, ми не можемо це зробити. Ось і такі активні дії з боку суспільства та і громадськість. Громадські організації для цього і будувалися, і будуються для того, щоб захищати також права. І казати про це. І, мабуть, якщо ми всі разом зберемося, будемо все частіше щось робити в цьому напрямку, то може десь через, ну, я б хотів, да? Через пару років, щоб це було. Ну, я оптиміст по життю, тому я вважаю, що потрібно в ближайший час це все зробити, казати. Але я бачу, що дійсно молоде покоління, яке росте, вони зараз іншою точкою зору. Вони кажуть, добре, є, все. Я спілкувався там з однією дівчиною на це питання, щось, коли було відрядження в Києві, просто сіла до сусіднього столу і якось закрутилася, і вона каже, а я бі. Я кажу, ну, ти відкрито це кажеш? Вона, так, я відкрито це кажу, і я прийшов просто до своєї родини і кажу, мама, тату, я бі. Вони, як круто, папа, витащив такий, а презервативи тобі потрібні? Ну, ось, це вже інша структура, свідомість інша, да, вже у молодого покоління, і на неї ми ставимо великі сподівання.